Конопляні оселі – майбутній тренд в екобудівництві, переконані автори нової технології. Житло з конопель довго зберігає тепло, підтримує вологість повітря і дозволяє суттєво заощадити. Стартап уже переміг у всеукраїнському конкурсі проєктів кліматичних технологій. Як виглядають конопляні будинки, бачили наші кореспонденти. На опалення свого будинку Андрій не витрачає майже ні копійки, хоча дім кам'яний. Дома дуже довго тримає тепло. Секрет такого теплозбереження – коноплі в стінах. По 35 сантиметрів у кожній та стільки ж на стрісі. Недоліків господар поки що не помітив. Рішив утеплити коноплю, тому що коноплю в ній їдять миші, вона абсолютно не боїться води. Зимою дуже тепло, ми там буржуйку розтопили, кілька полен бросили і довго тримало тепло, і запах приємний такий, клас. Будинків з конопляними стінами під Києвом кілька. Зовні їх не відрізнити від звичайних. Для будівництва використовують особливу суміш рубленого конопляного стебла, вапняку та води. Автор розробки Сергій розповідає, такий дім не містить жодної токсичної речовини. Навпаки, ще й очищує повітря. Наш матеріал при установці, він твердіє за счет поглощення вуглекислого газу з атмосфери. Тобто, чим грізніє середа, тим швидше набирає прочність наш матеріал і очищає, тобто, окружаючу середу. Винахідники кажуть, суміш із конопель не гниє, не горить і не боїться гризунів. Готову стіну не треба зашивати гіпсокартоном, лише заштукатурити. Дім ніби живий, підтримує комфортну температуру та вологість повітря. Сергій показує макет стіни. Елементи каркаса, вони повністю утоплені в нашій смісі. Таким образом, ми убираємо будь-яку можливість появлення мостиків холоду. Розпространення вогню повністю виключається. Розробники запевняють, будинок міцний, простоїть не одне століття. Жити, працювати і займатися спортом у такому приміщенні корисно для здоров'я. А в цьому конопляному будинку створили студію бойових мистецтв та йоги. Матеріал вирішили не ховати, нехай впливає не лише на самопочуття, а й на атмосферу. Українська розробка набирає популярності за кордоном. Такі екологічні конопляні будинки зводять у Польщі, Японії, США та Італії. Планують будувати навіть за полярним колом. Стартап уже потрапив до фіналу міжнародного конкурсу. Якщо переможе, у жовтні представлятиме Україну на європейському змаганні Falling Walls у Берліні. Катерина Сривкова, Вадим Свірідонов, Юрій Романенко. Новини телеканал Інтер.